Вітаю, глядачі ЮА Суми. В ефірі пряма мова. Сьогодні будемо говорити про фінансування політичних партій з державного бюджету. Яким чином позначити на політичному житті з моїми експертами? Представляю Андріана Костенко, політолог. Вітаю вас, пані Андріано. Тетяна Пояркова, політолог. Вітаю вас. І Олексій Захарченко, голова Сумського відділення Комітету виборців України. Олексію, вітаю вас. Отже, Верховна Рада України проголосувала за державне фінансування партій. Тим самим встановлюється, що партія має право на отримання державного фінансування її статутної діяльності, якщо на останніх чергових виборах або позачергових виборах народних депутатів її виборчий список кандидатів у народні депутати у загальнодержавному виборчому окрузі отримав не менше 3%. Не проголосували партія «Відродження», радикальна партія Ляшка і опозиційний блок. І отже, перше запитання, що дасть цей закон, пані Андріано? Ну, прихильники, власне, закону говорять про те, що це така достатньо демократична європейська процедура підтримки політичних сил, а також механізм, який дозволяє політичним силам більшою мірою стати незалежними від олігархів, від бізнесу. І, власне, справді це такий достатньо демократичний європейський механізм. Але є ще інші такі не зовсім прихильники закону, які кажуть, що ну, Україні швидше за все не допоможе цей закон і політичним партіям, тому що, по-перше, навряд чи вони створюють рівну конкуренцію серед політичних сил, а швидше це певна така преференція для тих політичних партій, які вже мають підтримку з боку олігархів, а також це певна така підтримка ще й за бюджетні кошти. Чому, тобто, багато питань виникає, чому саме звичайні люди мають підтримувати і фінансувати своєї кишені політиків. Тобто українська корупція така вже оригінальна і завжди знайде якийсь спосіб обійти закон. Ну, швидше за все такий спосіб легалізувати свою ну, таку діяльність або бездіяльність, отримати бюджетні кошти достатньо легальними методами. Як комітет виборців оцінює цей закон і що він дасть? Закон неоднозначний, в законі є позитивні моменти, є негативні, звичайно. Сама практика дійсно це є європейська цивілізована практика, підтримка партій з боку держави. Але сучасні реалії України такі, що однозначно не буде працювати цей закон на повну силу, однозначно не будуть реалізовані всі ті напрямки, які були, всі ці цілі, яких намагалися ініціатори законопроекту цього і вже закону досягти. Тобто вони виставили там 6 цілей, явно із них всі не будуть досягнені. Частково, можливо, буде краще розбудована структура партії. Це дійсно, якби, однозначно зрозуміло, що якщо буде фінансуватися, то буде структура розбудовуватися. Однозначно можна сказати, що партії більше будуть уділяти можливості не пошуку фінансів під свою діяльність, не пошуку людей в списки, які можуть профінансувати ці партії, а більше роботи саме партійної. Можливо, буде. Не знаю, однозначно, неоднозначно, але можливо, це буде. Але, наприклад, один із напрямків, одна із цілей, яку ставили ініціатори закону, це розвиток нових партій. Чесно кажучи, абсолютно не бачу, яким чином цей закон може сприяти розвитку нових партій. Тим більше, що нові партії у нас з'являються незалежно від державного фінансування. У нас партії з'являються нові під кожні вибори. Це якби така вже українська фішка під кожні вибори і під кожну людину. У нас вже і називають партії іменами людей, фактично. Зрозуміло, що вони, що про якусь там сталу партійну систему в даному випадку говорити важко. Тобто закон потрібно удосконалювати? Однозначно, закон не є досконалим. Пані Тетяно, що ви думаєте з цього приводу? Я з цього приводу думаю, що цей закон відображає стан нашої системи, яку потрібно чітко визначити, що це гібридний режим, називається анакратія, там, де роблять вигляд, імітують демократичні зміни, а насправді вони мають абсолютно інший зміст. Про цей закон дуже давно говорять, ще з 2003 року пан Мороз пропонував. Надалі було це зроблено за рекомендаціями ще 2001 року Венеціанської комісії, ще в 2001 році ПАРЄ рекомендувала східним країнам, які східноєвропейським країнам, які вибрали європейський такий демократичний шлях розвитку, зробити субсидії для партій, для того, щоб вони мали рівні можливості для виборчого процесу. Так от, якби тоді це було прийнято, перед нами абсолютно був би інший виборчий процес. А так, на жаль, в нас приймають участь в перегонах багатії, які отримають потім можливості стати ще багатшими, мають нас на увазі. І зверніть увагу, що в нас компенсація буде тим партіям, які вже
виграли. Да? А це насправді теж партії, як сказали, під один проєкт, вони вже не є актуальними, вони, скоріше всього, підуть. Єдине, що втішає, жаль, що немає економістів, але, на мій погляд, те, що їм компенсують, це смішно, тому що те, що витратили, набагато більше. Імітація завжди дорого коштує. Тому що запрошували експертів, яким теж треба було проплачувати їхні сніданки і вечері, запрошували, робили ролики, запрошували рекламу і таке все інше. Це означає, що Тобто навіть таке фінансування повністю не покриває витрати партії? Не покриє, абсолютно. Надалі, дійсно, за людей треба переживати, тому що ми зараз переживаємо такий момент, коли олігархічний режим показує свою сутність, і він зачищає політичні прошарки, які могли принципово поставити їм конкуренцію. Прошарки середній і малий бізнес. І от, на жаль, в цьому контексті абсолютно по-іншому виглядає цей закон. Тобто, якщо закон не покриває цілком витрати і цю суму, яку заложено до державного бюджету, то це означає, що кеш все одно буде ходити? Ні, ну при чому тут покриває, не покриває? Тут сутність абсолютно інша. В нормальній демократії, взагалі-то соціум створює партії для того, щоб вони репрезентували власні інтереси. А тут трішки інший зміст, нас зваблюють. Правлячи прошарок, створює партії під вибори, далі фальшуючи їх, вкладаючи, хто більше грошей вклав, то отримав перемогу. Формує майбутнє цього режиму. От ми зараз спостерігаємо, як кінець підходить цьому всьому. Андріана Костенко, чи погоджуєтесь ви з цим? Ну, я не зовсім згідна, що ми вже от на етапі фінішу цього режиму, так? Так, однозначно. Ми маємо, мабуть, ще й звертати увагу на те, що дійсно варто погодитись, що виборчі кампанії достатньо дорогі в Україні, дороге задоволення, але це не означає, що державний бюджет має компенсувати політичним партіям ті шалені витрати, які вони зробили під час виборчої кампанії, ті кошти, які вони повинні витратити. Більшою мірою, як на мене, якщо вже прийнятий такий закон, і якщо вже українське суспільство фінансує діяльність партії, то ми маємо і вимагати достатньо якісну роботу самих осередків політичних партій. Тому що аналіз роботи саме осередків, не депутатів Верховної Ради, які отримують зарплату, не там інших чиновників, які є представниками окремих політичних партій, отримують вже зарплату. А саме осередків партії, вона після виборчий період є дуже млявою, а можна сказати, і взагалі відсутня, як така. Більшість політичних партій показують, що у них немає людей, які на постійній основі працюють в партійній діяльності залучені. Ми бачимо, що навіть агітатори або інші працівники, які залучаються під час виборчої кампанії, вони отримують так звану винагороду через налічку, кешем. У конвертах отримують цю винагороду. І якщо сьогодні офіційно буде фінансуватися партія, то ця процедура має також і вимагати звітність не просто куди потрачені ті кошти на рекламу чи на адміністративну роботу партії, але, власне, що партія зробила, той нанятий працівник, за якого я безпосередньо заплатила своїх доходів, що він зробив на користь моєї сім'ї, моєї громади, моєї держави. Тобто сьогодні потрібно вдосконалювати питання щодо звітності саме якісної, не просто фінансової звітності, а якісної звітності діяльності осередків політичних партій. У нас прямо зараз на телефонному зв'язку народний депутат України Олег Медуниця від Народного фронту України. Пане Олеже, вітаю вас. Добрий вечір. Отже, ви підтримали цей закон. Щойно ми зважували аргументи за і проти цього закону. Як ви прокоментуєте? От на що саме будуть витрачатися кошти з державного бюджету, що виділяються партіям? На що саме буде витрачати Народний фронт? Ну, ми не на що будемо витрачати. Ми вже витратили фінансування, яке нам спеціальний антикорупційний орган дав. Кошти державного бюджету минулому році ми вже витратили, зараз готуємо звіт. Ці кошти були витрачені на політичну рекламу, вони були витрачені на інформування виборців про нашу роботу, нашої політичної сили. Вони були витрачені на утримання структури партійних осередків. Це заробітна плата, це
абсолютно легальна. Це оренда офісів, це бюджетні гроші, і на ці бюджетні гроші поширюються всі обмеження і застереження, як на будь-яку державну копійку. Ми ці обмеження і застереження всі виконуємо. Тому що якщо ми їх не будемо виконувати, то наша політична сила не буде отримувати ці гроші, а вони для нас важливі, для того, щоб ми могли і далі достойно продовжувати свою політичну роботу і висловлювати інтереси наших виборців, які привели нас до перемоги на минулих парламентських виборах. Пане Олеже, хотіла вас питати, от, власне, як Народний фронт до цього часу, до прийняття закону, вижив, якщо не було зареєстровано жодного осередку як юридичну особу і офіційно не було працевлаштовані працівники? Всі працювали на волонтерських засадах. Ми зареєстрували осередки, у нас ці осередки були, ми брали участь у виборах, ми на хвилиночку взяли найбільше по нашій квоті представників було від саме Народного фронту у дільничих і територіальних виборчих комісій. Обласну територіальну виборчу комісію очолює представник нашої політичної сили. І робота цих людей, вона, якщо ми говоримо про виборчі комісії, вона була згідно виборчого законодавства оплачена. Тут в майбутньому проблеми з імплементацією цього закону, і взагалі, які, на ваш погляд, існують ризики? Я не знаю, які ризики. Ну, нецільове використання коштів може бути ризиком. Ну, я не думаю, що якась політична сила буде зв'язуватися і на якісь махінації з бюджетними коштами, тому що це автоматично множить на нуль рейтинг цієї політичної сили. Тому я переконаний, що політичні партії будуть дуже ретельно підходити до процесу витрачання цих коштів. Це, здається, 400 мільйонів гривень в цьому році. Для того, щоб у контролюючих і антикорупційних органів не було питань. Дякую. Нагадаю нашим глядачам, на телефонному зв'язку з нами був народний депутат України від Народного фронту Олег Медуниця. Ми продовжуємо розмову, говоримо про фінансування політичних партій з державного бюджету. Власне, почули думку народного депутата Олега Медуниці. Якщо проаналізувати досвід інших країн, от на думку голови Центру політичних студій та аналітики Віктора Тарана, закон про державне фінансування політичних партій в Україні одразу запрацювати не зможе. Якщо партії будуть більш доброчесними і ще будуть зав'язаними на олігархічні гроші, я не такий оптиміст, заявив він, що і потрібно як мінімум 2 роки для того, щоб закон набрав сили і одразу показав, де слабкі місця, а де сильні місця. Якщо говорити от про країни Балтії, Віктор Таран наводить приклад, то в Литві вони одразу спрацювали, а в Естонії і в Латвії до цього часу проблеми, так само, як і в Польщі. Власне, чому не запрацював, пані Андріано? Ну, особливо Латвія ситуація цікава. От буквально в 2014 році останні вибори в цій країні проходили. І зафіксовано було декілька порушень і безпосередньо фактів маніпуляцій з боку політичних партій. І коли вони під час виборчої кампанії отримували кешем в конвертах від багатіїв кошти для проведення такої виборчої кампанії. Ситуація, достатньо велика кількість скандалів виникає і дійсно в Польщі. І це говорить про те, що ця ментальність пострадянська, постсоціалістична ментальність, а також неналагоджена система прозорого звітування партій, фінансування партій, підзвітності партій своїм виборцям і так далі, це призводить до того, що дійсно є такі факти. Пан Таран дуже оптимістично, як на мене, говорить про те, що там 2 роки знадобиться Україні для того, щоб адаптувати. Більше. Це більше, ніж 2, да? Та у будь-якому разі, мені здається, повинна відбутися така циркуляція еліт, оновлення еліти. Дійсно, більшість, ну десь 80% сучасної політичної еліти – це колишні партії, які через, під час нових виборів перефарбовуються або одягають
одягають на себе новий бренд або створюють новий політичний бренд і одягають його на себе. Але насправді плечі ті самі в Верховній Раді. Ну, а кров свіжий вітер не з'явиться, так, як оновить? Тобто закороніла така система і особистості? Так, система може змінитися у випадку жорсткого контролю з боку громадянського суспільства, звичайно, підзвітності політичних партій, але, повторюсь, не тільки фінансової підзвітності, але і ось такої якісної, тобто що конкретно вони роблять на ці кошти. От навіть останні показники, якщо є хвилинка, так, то я можу виписала. Дійсно, от станом на сьогоднішній день немає ще фінансових звітів політичних партій, вони мають з'явитися найближчим часом, але є, наприклад, звіти за перше півріччя 2016 року, які знаходяться в офіційних сайтах партії. І, наприклад, Народний фронт, як партія, яка вже отримала фінансування півроку тому, і буквально зараз вона загальна сума річного фінансування цієї партії буде складати біля 100 мільйонів гривень. Але до того часу, от дійсно, у мене питання було, як вона могла взагалі існувати, тому що голова фракції цієї партії каже про те, що працівники працювали, вибачте, за тавтологію на волонтерських засадах, про те, що офіси їм безкоштовно надавалися, і жодний осередок партії не був зареєстрований як юридична особа. Блок Петра Порошенка. Що ти можеш говорити, свідчити? Блок Петра Порошенка отримає 99 мільйонів гривень і далі. Статус юридичної особи мають лише 29 партійних осередків. Фактично в кожному місті по одному осередку лише зареєстровано. І лише три працівники працювали на офіційній зарплаті в партії. Далі, Самопоміч. Тут достатньо прозоро вже, це єдина партія в Україні, яка достатньо таку прозору має звітність фінансову. Вона отримає 25 мільйонів гривень, а також ще 19,5 мільйонів так званої гендерної квоти. Але тут чітко в звітах за 16 рік видно їх як витрати, так і як видатки, так і надходження. Також є значна кількість людей, які працювали. Опозиційний блок в цьому році відмовився від державної допомоги, але в свою чергу зареєстрував, що він отримав допомоги на 4,5 мільйона гривень. Ну, можна продовжити цей список. Якщо партія відмовляється від державного фінансування, Олексій Захарченко, що це означає? Чи мають вони таке право в обігу мати стільки коштів, ті, які отримують гроші з державного бюджету? Ну, давайте об'єктивно. Всі ми розуміємо, що реально партія витрачає на свою діяльність значно більші кошти. Вона про них, ніж ті, про які звітують. Ці кошти йдуть кешем, так би мовити. Да, вони в звітах не йдуть. Великі витрати йдуть на рекламу, які проводяться не як передвиборча агітація, а в міжвиборчий період, просто як політична реклама, яка у нас фактично не нормована законодавством. Дуже великі кошти йдуть на роботу тих же спостерігачів, членів дільничних виборчих комісій. Всі знають, що партії за це платять. Да, не лише держава, а і партії платять. В той же час всі розуміють, що ці кошти ніде не проходять. Тому це державне фінансування, воно принципово цю картину не змінить. Тобто, як була велика частина коштів, які проводилися в тіні, так вона і залишиться. І в даному випадку відмова того ж опозиційного блоку від державних коштів, вона принципова. Це просто якби позиція, щоб попіаритися на цьому. Вона не змінює принципово фінансової позиції, тим більше такої партії, як опозиційний блок. Явно вони мають право, Олексій, на благодійні внески, але от ця частка благодійних внесків, вона буде така сама, як і в інших партій, але ті, що отримують державне фінансування, чи ні? Ну, благодійні внески – це ті, що партія показує в своїй звітності. Велика ж частина коштів, основна частина коштів звітності не проходить. Особливо це стосується коштів, які проходять під час виборчого процесу. І в міжвиборчий період насправді не таке велике витрачання порівняно коштів. У нас дуже мало партій працюють взагалі між виборами. А якщо і працюють, то витрачають їх тільки на фактично рекламу своєї політичної сили. Хоча це в корні неправильно. Партія повинна працювати з виборцями не лише під час виборів. Партія має лобіювати інтереси своїх виборців, просувати свою програму на рівні
наприклад, тих же місцевих рад, тобто просувати якісь свої ідеї, напрямки, які декларуються на виборах. У нас, як правило, вибори пройшли, все, партія зникла. Немає у них ні офісів, ні співробітників, нічого, і вони взагалі нічим не займаються. Єдине, про що ми можемо їх бачити, це на центральних телеканалах реклама партії, яка пускається, знову ж таки, з центральних офісів. А на місцях ніхто не працює. І от на що я буквально, на що можливо позитивно вплине оцей закон, це то, що почнуть працювати хоча б партійні офіси в районах, да, в області, в районах, з яких будуть вимагати звітність про діяльність, і, можливо, саме через те, що з них вимагатимуть цю звітність, вони дійсно будуть щось робити, дійсно будуть працювати якось з виборцями. Це якби єдине, фактично, на що може позитивно вплинути це фінансування. Дуже цікаво подивитися, от, власне, як працюють партії в таких усталених партійних системах, ну, наприклад, там, в Британії, в США. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки у багатьох політичних партій є свої аналітичні центри, які не просто там займаються рекламою або так званим безкоштовним юридичними послугами, да? А вони моніторять громадську думку, вони аналізують, прогнозують ситуацію, вони готують аналітичні доповіді, готують якісь фахові прогнози і шукають фахові рішення на питання, актуальні питання для їх країни. Ось це справжня має бути місія партії. Розумієте? Я не вірю в те, що державне фінансування дозволить створити і серйозно поставитися до партії. Поки, розумієте, українська політика є прибутковою справою для бізнесменів, до того часу ніхто не буде її політикою, має на увазі, і діяльність партії розглядати як щось таке, яке має свою місію в суспільстві. Пані Тетяна, тобто бачимо, що фінансування партії з державного бюджету не унеможливлює той факт, що партійні лідери можуть бігати, так, і просити кошти у тіньових спонсорів. Ми спостерігаємо ситуацію, що політичні процеси в Україні можна досліджувати з точки зору, як воно повинно бути представлене, і як воно є. Да, про що зараз ми говорили. Дивіться, дійсно, цей закон в 2014 році просували люди, які говорили, що для того, щоб ми вступили в асоціацію з Євросоюзом, да, це в пакет входить. Да, це такі, як пан Соболєв, да, пан Парубій, Лещенко Сергій, які говорили про те, що це насправді ознака цивілізації, да, цивілізаційності. Тепер дивіться уважніше. Якщо в нас імітується процес, то один позитив, що дійсно в той час, коли будуть створені справжні партії з соціумом, а не політичною елітою, то дійсно тоді оця норма, яка вже прописана в законі, да, вона спрацює позитивно. Тепер, у нас абсолютно паразитарний правлячий клас, який живе за рахунок використання бюджету. Ви тут рахуєте на повному серйозі, більше вони використали чи менше використали. Вони і так мають цей бюджет, вони не живуть по-іншому. Подивіться уважніше, є декларації, які заповнені. Там, де вкладено в нерухомість, а не в підприємства. Ці люди займаються політикою, не вірять в нас, будь-що збирають валізи. І ви серйозно думаєте, що вони будуть що-небудь робити? Абсолютно не будуть. Надалі ми можемо скільки завгодно дивитися на усталені країни, але треба пам'ятати, що з 54-го року Коста-Ріка, перша країна, яка почала з державного бюджету доплачувати. Можна сказати, що це на сьогоднішній день найбільш успішно? Ні. Не факт. Все залежить від базової політичної культури. Коли українці дозріють, що треба свої кошти рахувати, рахуватися з собою, от тоді цей закон і спрацює. А дійсно, тут просто що на майбутнє. Якщо, знаєте, от є хороша риса. Якщо щось імітуємо, то є все ж таки можливість, да, якщо людина себе веде як порядно, ну, принаймні старається, дивишся, на якомусь етапі це стане звичкою. Хоча б ілюзорно, але та ідеальна модель існує. Так. У нас на зв'язку телефоном Марина Нагорна, керівник секретаріату партії «Блок Петра Порошенка» в Сумській області. Пані Марино, вітаємо вас. Вітаю. Сьогодні ми розглядаємо питання фінансування партії з державного бюджету. От чи відчули ви вже фінансування і на що витрачаєте кошти? Так, фінансування відчули. Кошти витрачаються на збудову партійних приймань, які і так існували, але існували безкоштовно. А тепер є можливість наймати юристів, які профільні люди, які можуть давати юридичні консультації не просто так, а вже з якимось досвідом. Ведеться розбудова і дуже зручно стало працювати набагато краще, ніж було. Важко дуже.
Ну, дякую вам за інформацію. Нагадаю, що телефоном була Марина Нагорна, керівник секретаріату партії «Блок Петра Порошенка» в Сумській області. Продовжуємо говорити про фінансування партій. Олексій Захарченко, от чи погоджуєтесь ви з аргументами пані Тетяни? І от, власне, цікава теза про те, що хоча б ілюзорний ефект так цієї ідеальної моделі все одно буде, який, зрештою, призведе і удосконалить саме законодавство. Які наступні кроки мають бути? Ну, щоб якби ілюзорний ефект перейшов фактичний, да, то тут, звичайно, потрібен час, і потрібно не 2 роки, а 5 років, можливо. Якщо нічого не зміниться, то тоді, можливо, ми поступово і прийдемо до цього, просто виконуючи ці правильні рухи, да, поступово почнуть люди так і думати. Хоча це досить таке... навряд чи можна на це розраховувати. Щодо того, щодо коштів, тобто хотів би не погодитися, щодо коштів, да, партійні лідери, ми бачимо по деклараціям, у них є дуже великі кошти, і дійсно їм це фінансування партії, ну, як я вже і казав, воно принципово не впливає. Впливає саме на рівні регіонів, на рівні районів, на рівні цих містечок, да, райцентрів. Ці партійні діячі, вони, ну, у них це, ці кошти, які їм надійдуть, це фактично їхнє виживання в даному випадку і можливість займатися саме партійною роботою. У них немає там сотень тисяч доларів готівки, як правило, немає. Тобто, як правило, це дійсно люди, які займаються виключно партією. І це фінансування державне, якраз, якщо партії будуть його туди спрямовувати, то воно, думаю, вплине у всякому разі на якусь партійну роботу на місцевому рівні. Дуже погано, що партії частину цих коштів починають спрямовувати на політичну рекламу. Це взагалі якби, ну, ненормально, і це принципова позиція Комітету виборців України. Да, це не протирічить букві закону, оскільки кошти передбачаються, що витрачаються на статутну діяльність, за якби рекламування себе, це теж статутна діяльність партії. Але подумайте, якби це однозначно протирічить духу закону. Тобто державні кошти платяться партії, яка там перейшла якийсь бар'єр популярності, їй платять кошти, які вона знову, секунд, знову витрачає на підвищення своєї популярності, щоб знову отримувати ці кошти. Тобто, ну, це ж абсолютно нелогічно. Кошти не для того, то по факту. То даються. Якщо заборонити варіант телевізійної там політичної реклами чи реклами на бігбордах? Ну, я думаю, хоча б, ну, мінімальний крок – це зробити, ну, зробити обмеження, тобто заборонити використання саме цих державних коштів на політичну рекламу. Вони все одно будуть рекламувати себе, у них вистачає інших коштів. У всякому разі, у тих партій, які отримали зараз державне. Вони і до того рекламувалися, вони і далі будуть рекламуватися. Для чого хоча б ще ці державні кошти витрачати на цю рекламу? Як взагалі, пані Андріано, переформувати нашу виборчу систему, щоб вона відповідала основним критеріям, так, і вона була максимально наближена до того західноєвропейського прикладу? Якщо, наприклад, тут списки все одно залишатимуться закритими. Ну, справді, тут питання йде в необхідності перефортування саме виборчої системи, а також створення механізмів мотивації розвитку політичних партій. Бо ви бачите, вже 2 представники партії говорять про те, куди ви потратили гроші. Перше на рекламу. Чекайте, ні, ми ще послухаємо. У нас ще буде дзвіночки, ми всі 6 політичних партій, а потім ми прокоментуємо. Давайте. Добре, це, а якщо ми говоримо про залишимо про виборчу систему, ну, мені здається, що от ви помічаєте, що під нові вибори ми створюємо новий виборчий закон, і, мабуть, це не зовсім правильно. І постійно спочатку, коли його приймаємо, цей закон, кажемо, що це найкращий і найдемократичніший закон, проходить виборчий процес, да, і знаходимо купу аргументів проти цього закону. То, мабуть, вже потрібно перепинити знущатися над законом і постійно створювати такі умови для того, щоб саме моя політична сила набрала більше голосів і мандатів в парламентах. Тому задача сьогодні, мабуть, стабілізувати виборчу систему. Тобто припинити її змінювати, так? Затвердити, ну, прийняти статус-кво, так? Затвердити те, що вже є, і працювати просто згідно закону.
Пані Тетяно. У мене зауваження. Значить, щодо державної підтримки, існують три основних види державної підтримки у світі. Значить, перша державна підтримка розрахована на країни, які вже перемогли, да, їм компенсують. Значить, інша державна підтримка всім, хто приймав участь, ну, пройшов парламент, не пройшов. І є третій вид, який нам і рекомендували як країнам, які тільки вступили на демократичний шлях після тривалого тоталітарного досвіду. Там, де говорилось про те, що треба створити рівні умови. І з цієї точки зору можна не погодитись про рекламу. Чому? Тому що в нас рекламні канали належать олігархам, і вони мають преференції. Тому дійсно рівні умови в рекламі було б дуже непогано. Причому, от якщо вже в країнах там, де все компенсують, то там чітко формують, який час, можна на яких шпальтах, там, де там саме друкувати, які там доплати, наприклад, на пересування, на транспорт, на все інше. Тобто це було б дійсно, якщо ви хочете дійсно створити демократію, то для того, для нових партій, які могли б виникнути в Україні, бо є такі, да, в нас, які мають відношення до громадянського суспільства, яке тільки-тільки формується, то для них це було б дуже, дуже важливо підтримати. Зрозуміло? Так, пішла мова ж про рівні умови для нових політичних сил. Для нових політичних сил, але ж непогано. Сьогодні вони не фінансуються, фінансуються ті партії, які вже пройшли. Тобто, не так, поки не да. Створюють. Так, ми ж говоримо трішки на майбутнє, правильно? На майбутнє. Давайте об'єктивно. В Україні, наскільки, за моїми даними, останніми 344 партії зареєстровано. Як можна створити рівні умови для їх, для всіх партій? Приймати в перегонах. Тут, вибачте, зареєстровано, не зареєстровано. Ну, все одно це буде там 150 партій. Тепер, ні, ну, вибачте, ну, якщо ви вже прийняли такий закон, да, то принаймні, хоч які можна доплачувати тим, навпаки, яких маленький реєстр. Ну, тоді дійсно будуть реєструвати люди партії тільки для того, щоб отримати кошти. Тепер дивіться, скільки тут питань. Це говорить про те, що у нас погано структуровані країни, дуже погано структуровані партії. В нас нема прозорої бюджетної системи, ми не знаємо, куди гроші йдуть, ми не знаємо, як фінансувати. У нас практично паралізована судова система. І з цієї точки зору всі ці розмови... Але так, з іншого боку, ті дані, що пані Андріана зачитувала, тобто завдяки цьому закону от з'явилася інформація... Хоч якась інформація, так? Ми сказали, що є плюси. От вам маленький плюсик, да, тепер ми знаємо. Тепер велике питання, наскільки вона реальна. І щодо тут було ще, от, наприклад, з того, що в нас немає перспективи на зміни політичної еліти. Вибачте, в нас країна воює, і в нас дуже швидкі зміни в суспільстві відбуваються. У нас є еліта, яка з'являється вже серед військових. І якщо дивитися на ті прогнози, які українські науковці дають, і західні, у нас дуже велика небезпека або вірогідність військового перевороту, тому що з'являється військовий, яким довіряє. Ще раз, у нас настільки цікава політична система, настільки, там, де тільки частина, оце стосується виборчого процесу, який, до речі, залежить від більш широких процесів. У нас на телефонному зв'язку Олександр Стрельченко. Регіональна, він є голова регіональної організації політичної партії «Опозиційний блок» в Сумській області. Пане Олександре, вітаємо вас. Добрий вечір. От ми знаємо, що «Опозиційний блок» не підтримав і відмовився від державного фінансування. Чому? Ви знаєте, «Опозиційний блок» – це, мабуть, єдина політична сила, яка не проголосувала в Верховній Раді за виділення средств і не взяла в 2016 році деньги из бюджета на финансирование на для партийных функционеров. И я, вы знаете, на 100% уверен, политические партии, которые прошли Верховную Раду, они самодостаточные и не нуждаются в государственной поддержке, в отличие от простых людей. Мы не стали забирать эти деньги у людей, но вот другие политические силы, как мы увидели, забрали эти деньги. Мы неоднократно выносили свои предложения, чтобы направить эти средства на поддержку социальной сферы, на зарплаты, пенсии, на образование. И что в итоге? Ничего. Их просто разворовали, раздерибанили, и это мы видели. Пане Олександре, у мене запитання, вибачте, скажіть, будь ласка, от скільки, якщо, поклавши руку на серце, от, чесно сказати, коштує утримання штабу на місяць? От, не під час виборів навіть, просто на місяць. У каждой партии, я уверен, есть члены партии, которые вносят деньги на партийное строительство. Я не думаю, что там большие суммы будут, так как нужен для этого просто аренда офиса, секретарь, который будет же набирать обращения депутатские и запыты. Ну, небольшие суммы там. Я думаю, до 20 тысяч, до 10 даже это хватит, как бы, с зарплатами совсем. Пане Олександре, а скільки людей у вас отримує зарплатню?
нету людей, которые на зарплате. У нас есть помощники на общественное начало, которые просто помогают депутатам. У нас не очень большая политическая сила, которая финансируется очень хорошо. Нет, у нас такого нету. Як ви вважаєте, останнє запитання, все ж таки капітал тисне на політику, от, бізнес? Ну, звісно, так, да. Тобто погоджуєте? 100% уверен, так. Да. Люди йдуть в політику для того, щоб зберегти свій бізнес і лобірувати свій бізнес. Це пов'язано дуже крепко. Так, цей же закон максимально намагається наблизити, максимально, не максимально, ну, перший крок для того, щоб унеможливити тиск бізнесу на капітал. От чому все ж таки не підтримали? Тому що ми вважаємо, що ті гроші, які виділили, я так по пам'яті, це 325 мільйонів гривень, можна було направити в зовсім іншу сферу, опять же, как я говорил, это на поддержку тех же пенсионеров или же на сферу образования, медицину. Это есть куда их потратить. Но Александр, не... дуже дякую. Я вас почула, власне, уже повторення. Да. В случае на политические силы, которые там же большая часть там олигархи. Александр Стрельченко, глава оригинальной организации политической партии «Опозиційний блок» в Сумській області. От бачимо, що «Опозиційний блок» говорить про те, що зручніше було в період економічно-соціальної кризи доцільніше ці кошти витратити на інші потреби у той час, коли йде війна. Олексій Захарченко. Я хотів сказати, я оце слухаю представників наших політичних партій, і в мене складається враження, що у нас в Україні... Ще радикальну партію? Да, ні, просто я підозрюю, що буде те саме. У мене складається враження, що у нас абсолютно чудово розвинена партійна система в Україні, оскільки у нас на всі партії працюють волонтери. Тобто у нас настільки всі ідейні люди, що безкоштовно працюють, на всі, ну, от, кого ми не чули, всіх працювали до цього офісу, і всі працювали волонтерами. А у «Опозиційного блоку», я так розумію, продовжують працювати волонтерами, оскільки вони не взяли державні кошти. Мене просто радує така ідейність людей, да, тільки в мене виникають сумніви щодо щирості наших політиків. І головне, що незважаючи, яку ідеологію сповідують партії, говорять вони однаково. Да. А ми можемо виступити з пропозицією, наприклад. Якою всі... саме пропозиція? Ну, от, ми всі знаємо, да, як декларування показали реальні та кошти, які є в цих людей. У нас проблеми з армією. Да? Надалі, ми тут випрашуємо допомогу МВФ. Мова йде про всього лиш про 1,3 мільярда доларів. Раді Бога, у них більше на рахунку. Не треба витрачати на волонтерів. Витратьте, будь ласка, на військових, витратьте, будь ласка, на систему. Поверніть те, що вкрали. Ну, ще цікавий нюанс. От цікаво побачити, яким чином розподілятимуться кошти з державного бюджету. Чи всі однаково будуть отримувати кошти, чи якось будуть розподілятися? Ну, там пропорційно, в залежності від місця, які зайняли. От чим більше набирає відсоток, тим більше фінансується. Ну, ви ж самі в курсі, що там ще є за гендерну доплату, да? Так. Цікаво. На кожну там третю жінку, так? В партії. Ні, ну, насправді це європейська норма, це теж ознака цивілізації, але в наших умовах це трішки смішно. Хто буде контролювати дотримання законодавства, Олексій Захарченко, і яка відповідальність буде за порушення законодавства? Порушення там передбачено, наскільки я знаю, навіть і кримінальне, за, ну, як звичайно, за нецільове використання бюджетних коштів, передбачена і кримінальна відповідальність. Наскільки це буде ефективно діяти, покаже лише практика, бо насправді... Да, передбачено те, що партії, що проводиться незалежний аудит партії, проводиться незалежний аналіз використання цих коштів. Проте в мене є дуже великі сумніви, насправді, що він буде настільки вже незалежний. Можливо, є інші думки. Ну, сьогодні МВФ висунула. Пані Тетяна, ви вже сумніваєтесь, так? Тому що МВФ висунула вимоги про те, що до червня місяця повинно буде створення антикорупційне бюро, причому незалежне від діючої влади. Да? Якщо про це йде мова, то надалі яким же чином будемо все це перевіряти? У нас корупція. Корупція є системотвірним чинником життя системи. Ми такі є. Для того, щоб все це подолати, треба чітко підіймати питання, чому це виникло, чому ми такі, чому ми дійсно імітуємо. Будь поряд сусіди, які живуть вже більш-менш на та ж Польща. Но єдине з імітацією, хочу сказати позитивне. Да, ми сьогодні домовилися, що будемо шукати позитив. Дивіться, слава тобі, Господі, що ми в Росії, як в Росії, не імітуємо СРСР. Було б гірше. Ще раз, якщо імітуємо демократію, є шанс, що дійсно коли-небудь це запрацює. Запрацює це тоді, коли з'являться в нас незалежні прошарки, які заробляють гроші і ставлять питання, куди пішли мої гроші. А як от вивести так на політичну арену от, нові прошарки, нову політичну еліту? Значить, дивіться, Маріна, в нас
правлячий клас, ну от я повторюю, правлячий клас, да, який не співпадає з політичною елітою, він робить все для того, щоб усунути прошарки, які, в принципі, могли б составити йому конкуренцію. Дивіться, коли підняли мінімальну зарплату, мінімальний рівень, да, значить, це вивели з правового поля людей, які пішли корупційні схеми, тому що так простіше заробляти, тому що не треба стільки витрачати кошти. І ці люди не підуть в політичний процес, тому що там, не дай Боже, хто ставить питання, звідки в тебе кошти. Ця людина. Для того, щоб ми отримали з вами незалежне громадянське суспільство, в нас повинні люди заробляти, повинна молодь залишатися. З листопада місяця в нас страшна демографічна хвиля, коли люди виїжджають, молодь виїжджає. А хто буде займатися політичним процесом? Надалі, от сьогодні бюджет нам зроблять, знаєте, за рахунок чого? МВС, МВФ дасть гроші, і девальвація гривні відбудеться. І бюджетникам, пенсіонерам покажуть по телебаченню, як правильно голосувати. Вони все це будуть сприймати за чисту монету. Як найбільш слухняні прийдуть і проголосують. І навіть сильно витрачати не можна. І їх не можна в ніякому разі якось обговорювати це, тому що бідна людина, вона живе сьогодення. Можливо, варто б ці кошти на виборчу культуру, якось громадян, їх освічення витрачати? Ви знаєте, в такій ситуації, як в нас з олігархічним режимом, гібридним режимом, анакратії слабкої держави, не витрачаються ці гроші, їх розворують. Ми перші, чесно, ви не турбуйтесь. Якось з позитивом не виходить, пані Тетяна Андріана. Якось дійсно з позитивом не виходить. Вибачте, я тому... спеціалізуюсь на кризах, вибачте. Так, ви вже нас всіх в кризу таку втягли, як то кажуть. Дріана, ну що є, то є, вибачаюсь. Але я б повернулася до питання стосовно контролю за коштами, але навіть не за тими, які виділяються з бюджету, але і тими, які надходять від бізнесу, тому що насправді головним аргументом цієї реформи, цього закону, про те, що партії стануть більш незалежними від бізнесу, і їх фінансування партій, виборчих кампаній повинно б мало би стати більш прозорим. Угу. І я б звертала увагу саме на цю другу частинку. Тобто, чи справді змінився характер відносин між олігархами та партіями? Чи справді перестали фінансуватися партії в конвертах і так далі? Ось, як на мене, сьогодні правоохоронні органи мають звертати увагу саме на прозорість угу. до фінансування партії і на певний баланс державних коштів та бізнес-коштів, так званих бізнес-коштів, які надходять в політичні партії. Про те, щоб дійсно політики перестали говорити, що у них всіх працюють на волонтерських засадах. Адже ця фраза говорить про те, що все налічки роздається, а отже, кошти не рахуються і абсолютно немає жодного контролю, які інтереси і кого інтереси лобіюються політичними партіями. У нас на телефонному зв'язку Наталія Калініченко, голова депутатської комісії, фракція Радикальна партія Олега Ляшка в Сумській обласній раді. Вітаю вас, пані Наталя. Доброго дня всім. Партія Олега Ляшка теж не підтримала закон цей про державне фінансування політичних партій. Чому? От скільки вам на місяць обходиться робота штабу і звідки знаходите кошти? По-перше, партія не підтримала, це однозначно, і позиція і лідера партії, і більшості депутатів в тому, що бюджетні кошти треба використовувати для інших цілей, для бюджету, для соціальних потреб, а ніяк не для фінансування партії. Бо ви ж знаєте, якщо всі хто-небудь працює з бюджету, всі знають, що працювати з бюджетом це надто складно, важко, і це буде зайва зачіпка для того, щоб якимось чином або карати, або навпаки підтримувати певні політичні сили. Скільки обходиться робота штабу, я не знаю, бо, чесно кажучи, я в штабі не працювала і не організовувала роботу штабу. Що стосується своїх власних виборів, коли ми йшли на вибори в нашому районі організації, то ми йшли, власне, за свої кошти, допомагали дійсно, це 100% мені волонтери, це мої діти, мої знайомі. От, і бюджетних коштів ніхто нам нічого не давав, окрім, як казав нам Ляшко, я вам даю свій прапор і своє ім'я, а решту ви робіть самі. Ми, в принципі, так і працювали, це однозначно. А щоб дійсно змінити, я так трошки послухала розмову, яка велася в студії, щоб змінити ставлення таке до партії, до всього, я думаю, навпаки, зменшувати рівень, той бар'єр, який сьогодні є на виборах, знімати ті 5%, 3%, знімати ті... прохідний бар'єр зменшувати, знімати ті кошти, як
заставу, яку дають сьогодні партії, тоді буде шанс на оновлення. Якщо навпаки піднімати виборчий бар'єр, то буде все важче і важче, корупційна складова буде набагато більша, ніж вона є. Зустрічне запитання, пані Наталя. От ви визнаєте факт тиску бізнесу на владу, на політику сьогодні? Ну, на себе я не визнаю, бо я не в бізнесі, не в великій політиці. На тому рівні, що я працюю, я цього не відчуваю. Можливо, хтось це визнає. Звичайно, можливо, десь є, я про це читаю, да, дійсно. Але на собі я цього не відчуваю. Дякую. Нагадаю, що на телефонному зв'язку з нами була Наталія Калініченко. Вона голова депутатської комісії фракції «Радикальна партія» Олега Ляшка в Сумській обласній раді. Ну, от, власне, підводимо підсумки і резюме. Ми бачимо, що політичні партії, що представники в осередках працюють всі безкоштовно, на волонтерських засадах. Ну, власне, доцільність цього закону. До речі, Радикальна партія не підтримала закон, але отримала цього року 8,5 мільйонів гривень. Завдяки цьому закону. Знову ж таки, це популізм. Тобто не відмовилася від цих коштів. Тобто, ну, розумієте, популізм спостерігається в усіх партіях. Ми намагалися навіть зателефонувати і запросити до розмови представників від «Батьківщини», але не з'явився ні представник і не вийшов на зв'язок, тому їх позиція для нас залишається нез'ясованою. Ну, власне, така майже цілісна картина перед нами окреслена. Пані Тетяно, от ви що думаєте з цього приводу? Як ви прокоментуєте? Ну, нічого для мене особливо нового немає. Насправді, це така позиція, знову ж таки, повторюся, правлячого класу щодо соціуму, який сприймає нас, ну, ми теж представники до цього, як лохів, з якими можна все, що завгодно робити, все, як завгодно обманювати. Більше того, ніхто не розповів про те, яким чином партії реалізують все, що вони пообіцяли, яким чином все стосується, ну, взагалі відповідальності, як за них голосували, яким чином вони приймали рішення. Все це пов'язано з певними рисами української політичної системи, знову повторюся. У нас формуються неофеодальні риси, корпорації, там, де навіть допуск до політичної діяльності пов'язаний з особистими знайомствами, з особистою відданістю, тому ви отримали однакові відповіді, тому що своїх не топлять. І дав оці прізвище, дав прапор, ну, такі, і, по такі, суті, да. Є люди, яким достатньо. Зворотній бік всього цього. Знову ж, якщо ми імітуємо, то ми імітуємо. По-справжньому нічого не змінюється. Все, що ти пообіцяєш, не має ніякого значення. Рішення приймається на рівні вищому домовленості. Надалі, да, ми тут намагаємося вирішити питання, але потрібно дивитися в корінь проблеми. Корінь проблеми – це те, що український соціум допустив домовленості з правлячим класом, щоб з ним так обходилися. В свій час за те, що ми дозволили правлячим класу приватизувати державну власть, приводити на свої кошти. Вони нам пообіцяли, що нас не будуть трогати політичне, свободу слова і недоторканність нашого майна. От тепер спостерігають у 2017 році, що всі ці домовленості зводяться на нівець. І оце буде основою того, що ви побачите, як українці знову-таки, щоб там не казав соціологічне дослідження, що українці більше не вийдуть, вийдуть і будуть вимагати, і відразу зрозуміють, що їх дурять, тому що вже перестало бути вигідним бути дурнями. Ми будемо спостерігати цікавий рік. Я вважаю, що це початок дичі. Ще раз, це дуже класний закон, тому що він створює можливості. І не тільки для політичної еліти, але і для нас. Олексій Захарченко. Стосовно того, що українці вийдуть, якби, мені здається, в цьому ніхто не сумнівається. Це закон фізики, те, що сталося двічі, може статися третій раз. Це ж однозначно, і це насправді не так і погано. Це не погано. Тобто це означає, що люди все-таки не дозволяють вважати себе за лохів, а час від часу це накопичується, і вони виходять все-таки. Щось змінюють, намагаються щось змінити. Далеко не завжди все виходить змінити так, як хотілося. Але хоча б якось частково
ці зміни відбуваються. Те саме стосується цього закону. Да, він не спрацює на 100%, як це задумано. У нас, здається, не один закон на 100%, як задумано, не працює. Ну, ігра коштує свіч, як то кажуть. Так, чи варто от виділення такої суми хоча б частково на такий експеримент? Спрацює. По-перше, це для держави не така велика сума. Що, я, не треба якби на цьому здійснювати піар, так як ми чули партійний, що там не на часі зараз виділяти. Це не така сума для бюджету держави, що вона б могла щось принципово вирішити. Ті ж самі партії, які про це кажуть, витрачають на свій піар значно більші суми. От краще б вони їх спрямували тоді на допомогу. Цей закон допоможе новачкам з'явитися. І якось те, що відбувається з нашою теперішньою політичною елітою, ну, зрозуміло, там підтримка. От нову кров. Всі говорять про те, що треба нова політична еліта, нові обличчя у владі, у парламенті. Чи допоможе, чи створить рівні можливості цей закон для нових облич? Я абсолютно погоджуюсь, так як і всі, з тим, що нові обличчя потрібні, тільки я абсолютно не бачу, яким чином саме цей закон сприяє цьому. Да, шукаю, буквально шукаю от позитивні риси для того, щоб нас всіх дійсно в кризу знову не загнати. Все-таки, розумієте, закон вже вимагає від партії звітувати. І це вже хоча б великий плюс для нас всіх, тому що ми побачимо, чи брешуть, чи не брешуть нам політики, і наскільки ця брехня є відвертою брехньою, чи вже там трошечки. Так. Так, пані Тетяно. Я б хотіла б сказати, що дійсно всі працюючі демократії розплатилися часом. Ну, наприклад, та сама Франція з 1789 року. Да, сьогодні дуже класно жити у Франції, ну, стільки років. Та ж сама Німеччина декількома революціями, та ж сама Британія, ті ж самі Сполучені Штати. Українці за 25 років двічі вийшли на Майдан. І як всі діти хочуть відразу результат. Шановні, надо боротися. І виграє той, хто чітко розуміє, які в тебе інтереси. Основна проблема українського соціуму це нерозуміння, а куди ми рухаємось і що нам надо. І, на жаль, правлячий клас не дає, не виконує свій основний обов'язок, свою основну функцію, не формує обрій майбутнього. От коли ми чітко зрозуміємо, куди рухатися, тоді з'являться політичні партії відповідні, і тоді дійсно в нас появляться, і цей закон запрацює, і будемо знати, куди витрачаються кошти і все інше. Ну що ж, дякую, Тетяна Пояркова, політолог. Також у студії були Андріана Костенко, Олексій Захарченко. Всім дякую за увагу і залишайтеся з ЮА Суми.